Ляшко це є політик всеукраїнського рівня, і ви розумієте, він і лідер великої партії, і немаленької фракції у Верховній Раді. Звичайно, що він собі завжди шукає якісь партнерів для дальшого свого там майбутнього політичного росту. Звичайно, що він там з тими дружить, потім з тими дружить, та з тими свариться. Тобто, але він приймає рішення, ну якби сам. Тобто він вибирає там, не знаю, партнерів. Тобто тут не можна сказати, що він є чиєюсь людиною. Я вважаю, що в нього є люди, а він же вибирає собі партнерів. Ну так як воно, ну така практика є навіть в європейській політиці. Тому в Олега Валерійовича є свій виборець, який його підтримує. Звичайно, що вони будуть боротися за те, щоб збільшити кількість людей, які за них віддадуть голоси. Для цього їм потрібні інформаційні майданчики, ну, телеканали. Власниками більшості тих телеканалів є, ви знаєте, олігархи. От і з ними треба і домовлятися. Тому ще раз кажу, але я точно переконаний, що там зверху немає, знаєте, якогось там одного власника радикальної партії, який там щось комусь говорить, до кого ти маєш іти. Ні. Ти там менше спілкуєшся з радикальною партією, ти, в принципі, з ними майже не спілкуєшся. Я там маю друзів, дуже порядних людей, яких, ну, яких я вважаю порядними. В них досить серйозна дисципліна, і ну, в них не існує якоїсь, знаєте, такої анархії, яка там існує в інших фракціях. Тобто в них все досить дисципліновано. І тут може бути тільки, знаєте, якась політична оцінка тим чи іншим діям. І, ну, якби своє слово тут повинно дати суспільство. Чи їм подобаються, ну, такі вчинки, чи їм це не подобається.